Зараз намагається на високу кіта. На насинюк Мирослава. Дівчина боєць, яка сьогодні змагається від імені усіх дівчат Прибанкар. Бачите, дівчата змагаються на рівні з хлопцями. Thank you.
мне шаблицы! Сфэмпи! Підтримайте наших молодих бійців! Одинадцять вісім на Санюк! Оплески! Наступна пара на Санюк Журило готується. Журило Новіков. Стоп! Перше усне попередження. Журило. Thank you.
30 секунд, бей. Пятнадцать на Санёк. Наступный бій на Санёк. Хвилина, перепочин. Як бачите, дівчата можуть змагатися на рівні з хлопцями, а то й краще. Але, як то кажуть, перший старт завжди складний для розуміння, але ви всі батьки побачите, як це відбувається, і далі все буде зрозуміло, де віддавати дитину, де забирати дитину, що відбувається. Нагороджувати дітей в стартах ми будемо після проведення вже дитячих стартів і забігу на 1 кілометр. Ми будемо запрошувати на сцену для нагородження, тому всі ті, хто у нас сьогодні прибіжають першими, вони отримують у нас призи, які приготовлені їм будуть до церемонії нагородження. І безпосередньо старт на дистанцію 1 кілометр розпочнеться після дитячих забігів. Він розпочнеться в 14:35, тобто майже 50 хвилин ще для тих, є достатньо часу для тих, хто буде бігти нас долати 1 кілометр. Як ви бачите, величезна хвиля, вон. Майже каток зминає наших волонтерів. Тепер ви розумієте, чому ми нікого не допускаємо до нашого стартового містечка. Давайте всі стрибнемо на місці. Отже, отакий розвиток ми будемо робити сьогодні постійно. А задля чого? Задля того, щоб наше серце почало розганятися. Задля того, щоб наше серце дістало спокійну частоту серцевих скорочень. Піднімало частоту серцевих скорочень, а тому що зараз пролунає команда на старт. Погнали!
Але зараз самі маленькі у нас відстартували. Таких стартів у нас буде багато, адже у нас загалом під 1000 учасників зареєструвалися на дитячі старти. І саме для того, щоб все у нас було безпечно, ми розділяємо їх на хвилі. І кожен з них отримує призи, подарунки. І серед цих хвиль ми визначаємо перші, тобто перші дівчата, перші хлопчики. Потім будемо нагороджувати вже на сцені. А поки ми чекаємо решту наших стартів підготовлених, наші маленькі учасники, наші переможці отримують спеціальну відмітку, що вони піднімуться потім на сцену і будуть нагороджувати. Всі вони, всі діти у нас зараз отримують подарунки від організаторів змагань. Всі, абсолютно всі. Кожен з них отримує подарунки від трьох ведмедів, адже ми знаємо, що три ведмеді краще, ніж один, команда краще, ніж один. Ну і от зараз три ведмеді пригощають всіх наших маленьких учасників. Імовірно, але вони дуже молодці, дисципліновані. Вони просто абсолютно філігранно виходять на старт. І ми раді, тому що вони тут збираються. Зараз Максим Кривенко проводить інструктаж безпосередньо. Механізм дуже простий. Спочатку інструктаж, потім розминка, потім старт і нагородження. Давайте тише музику тише, будь ласка, загальний фон тише. Ніхто, молодці. Стартуємо, ми постартовому вистрілу, буде вистріл. Сюди прямо, гімнастка правіє. Там буде автором, волонтери наші вам поробити. Фінішируємо лучше, ніж на 50 стоїть. Готово? Отже, друзі, стоїмо на місці, і зараз ми будемо розминатися. Ви бачили, як розминалися перед вами? Не бачили. Давайте всі повторимо. Давайте потихеньку починаємо підстрибувати. Отак от весело підстрибуємо на місці. Весело підстрибуємо на місці. Всі стоять, всі підстрибують весело на місці. Звучить команда на старт. Побігли. Ангелина, дальше.
Можно снять, что вы такие гадные разумные? Нагородження, воно дуже тепле, дуже приємне. Дякуємо нашим друзям і партнерам. Ви можете підійти до стенду компанії. Отже, добре. Ті, хто до нас тільки зверталися, що ми можемо знайти дитину, дитина у нас, як я казав. Отже, увага, якщо ви побачили учасника номер 31099, хлопчика, будь ласка, приведіть його до зони старту фінішу. Хто не біжить, просто ми йдемо, підходимо до старту. Ми нікуди не біжимо, стоїмо і дуже уважно слухаємо. Отже, увага, ви у нас дорослі, а відповідно ви все зараз почуєте. Увага, інструкції дуже прості. Їх дві. Перша інструкція. Ви біжите прямо там вас, де потрібно, розвернуть і ви вертаєтесь сюди. І друга інструкція. Заборонено штовхатися руками і ногами. Запам'ятали? Я забрала Олеся. Побіг.
Юрій Левченко. Але ти, бо є Шевченко теж молодець. Наступна пара, Кучер Козир, готується до Зара Шевченко. Один Кучер перемагає. Наступна пара. Назара Шевченко. Готується Левченко. Козир крайній бій. Наступний бій.